У Дніпропетровському академічному театрі опери та балету Національна спілка театральних діячів України та Дніпропетровське міжобласне відділення спілки організували семінар-тренінг із підвищення майстерності хореографів-постановників під назвою «Авторський семінар-тренінг Раду Поклітару. Я і простір». До участі були запрошені хореографи-постановники із невеликою командою танцівників за попередньою реєстрацією. І музиканти. Національна спілка театральних діячів України запустила ряд проєктів для професійних кіл. Тобто це хореографи, режисери, актори, сценографи, люди взагалі, які займаються професією. І сьогоднішній, як ви сказали, семінар і культурно-мистецький захід, хоча це не є культурно-мистецький захід, це є сезонна школа, де ми, як професійні люди, обмінюємося досвідом, ділимося своїми враженнями. За умовами участі було відібрано лише 6 хореографів із Дніпра, Києва, Львова, Миколаєва, Одеси та Северодонецька. Вони представили на розсуд публіки та експертів 8 постановок. Враженнями про участь поділилася учасниця із Дніпра Вікторія Богачова, яка є драматичною актрисою і вдало поєднує танець із акторською грою. Сейчас было очень волнительно, потому что это же все-таки часть спектакля, то есть это где-то середина или даже уже под конец ближе, и ты все время как бы постоянно в каком-то движении, то есть некогда переживать вот именно перед этим куском, а здесь ты понимаешь, еще сказали, что будут хореографы там сидеть, и ты думаешь, боже, я же драматический актер, сейчас будут на меня смотреть, где я носок не тяну, где я еще что-то не делаю. Ну, то есть было, конечно, такое небольшое. Небольшое волнение було, але нічого, справились. Вирішив взяти участь у семінарі та підкорив глядачів і триразовий чемпіон світу, володар 5 золотих медалей, хореограф-постановник Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василька Павло Івлюшкін разом із партнеркою Наталією Чехонацькою. Формат, допустим, наших танцев непосредственно, почему я пригласил Наталью, за что и искренне благодарен, это то, что мы немножко ушли от спорта, от спортивного танца, скажем так, и немножко наполнили хореографию вот современным искусством и какой-то драматургией. Я живу танцем. Танец – это жизнь, помогает забыть обо всех проблемах, обо всех заботах. И несмотря на то, что я в команде по спортивно-бальным танцам, но я очень люблю сцену, театр, и вот такие постановки именно для меня очень важны. Зритель, сцена, театр. И очень я рада, что сегодня я услышала рекомендации Раду Поклітару, потому что скоро мы поедем на чемпионат Европы, мы там тоже будем выступать с показательными номерами, и мы, естественно, уже внесемо какие-то изменения, доработаємо. Раду Поклітару відзначив теплу атмосферу у глядацькій залі і зауважив, що йому сподобалося працювати із танцівниками, які пропагують та популяризують розвиток хореографічного мистецтва в Україні. Ми дочекалися завершення першого дня семінару-тренінгу і спитали в нього особисто про враження від проєкту. Я старався реалістично, профессионально проанализировать их работы и в форме диалога, возможно, помочь им понять их сильные стороны и помочь понять их какие-то слабые стороны, как профессионалов. В целом, очень интересная подборка, потому что на самом деле есть и профессиональная балетная труппа, есть и студенты, есть и актеры драматического театра, которые танцуют. Мне было совершенно не скучно, и я надеюсь, что также это было полезно для хореографов и для исполнителей. И также было интересно тем людям, которые занимаются, интересуются танцем, которым было ползало, набежало смотреть на это действо. Долучайтеся и вы до развитку танцевального мистецтва Украины, створюючи глубокие та идейные постановки. Павло Жветьев, Андрей Сергеев, специально для ранкового коктейля.